Ловись, рибко. Уривок із повісті «Найкращий намет». Ярослав Стельмах. Не минуло й тижня, як у таборі проводився конкурс пісні, а вже на дверях їдальні висіло оголошення. Увага! Завтра після сніданку відбудеться змагання на звання кращого рибалки табору. Запис у Сергія Анатолійовича. Митькові це оголошення дуже сподобалось. Він аж підстрибнув від радості. «Оце я розумію», – каже, – «на кращого рибалку табору. От де себе можна проявити. А ти збираєшся взяти участь?» «А як же, я змалечку рибалю. І так, і на мормишку, і на донку, і на спінінг. Так що, як хто й отримає перше місце, то тільки я». «А вже ж, тільки я тебе щось жодного разу з вудкою не бачив. Тому що я рибу вудити рано-рано ходжу, аж ніч іще, навіть вечір». «Тоді, звичайно, але тут із дверей вискочила Ірина Василівна і затягла нас у їдальню. «Коли ви вже слухатись будете?» – каже. «Усі вже їдять давно». «А вудочки де брать?» – ми в неї питаємо. «Та в Сергія ж Анатолійовича». Вибрали ми вудочки, крокуємо до свого намету, а навстріч Славко. І знову ж заскиглим. «Ну от, ви вже, а я ще ні, і не скаже ніхто. Товариші називається. Ну й люди». «Ти про що це?» «Про вудочки. Ви вже взяли». «І ти теж ловитимеш? А що, я гірший? Що тільки вам можна? Я теж хочу». «Ой, держіть мене втрьох!» – Митько сміється. «Мало тобі призу за пісню, ще й за рибу хочеш. Та ти ж вудлище в руках не втримаєш. Вийди краще на берег та гами свої на акордеоні заграй. Зразу вся риба догори животами спливе». «От я скажу, які ви!» – запхикав Славко і пішов геть. Ми поклали вудки в наметі, виходимо, аж тут і акордеоніст наш повертається. Глянув я на його вудку. Здоровенна, грузило як кулак. Гачок, хоч акули, лови. «І довго ти її обирав таку?» – питаю. «Ні», – відповідає, – «в 1 секунду. Оце тільки єдина і лишилась». «Зрозуміло», – Митько докидає. «Тепер усьому табору риби вистачить на тиждень». «Ну чого ви до хлопця причепилися?» Тут Наталка підбігає. «Не слухай їх, Славку. Це вони от заздрощів». «Звичайно, от заздрощів», Митько їй. «Та з таким приладдям прямісінька дорога на Тихий океан. Він акул грузилом по голові бив би, а потім гачком оцим витягав». Славко насупився. «Я, – каже, – тебе зараз по голові грузилом, якщо не відчепишся». Він засунув вудку під ліжко і подався копати черви. Десь так надвечір одзиває мене Митько і каже: «Слухай, я таке придумав. Ніколи не здогадаєшся і ніхто не здогадається. От казанок варить. Аж не віриться іноді, що людина таке може придумати. Цікаво. Правда, іноді аж сам дивуюсь. І звідки я такий розумний?» Та говори вже швидше, що ти базікаєш? Слухай, повторив Митько, сьогодні після вечері, але до відбою, ми підемо на річку, виберемо на березі зручненьке місце, з якого завтра ловитимемо, і кинемо у воду приманку. За ніч на нашу приманку назбирається сила селена риби, і взавтра на змаганні ми з цього місця наловимо стільки, що нікому й не снилось. Ну і, звісно, станемо чемпіонами табору. Ух ти, кажу, от молодець! А ти ж думав? Після вечері ми набрали в їдальні повні кишені хліба, і потім Митько довго розминав його з глиною в десь роздобутій мисці. Це, каже, приманка буде, бо інакше хліб течією знесе, а так глина його триматиме на одному місці. Уже добряче стемніло, і ми заспішили до річки, щоб повернутися до відбою. Тільки наступили на лісову стежку, як назустріч нам дві постаті. Ми ледь устигли відскочити за кущі. Чуємо? За ніч рибка й збереться там, де ми макухи накидали, а вранці й на голі гачки кидатиметься. Так що будь певен, ми більше за всіх наловимо. Ти бач, здивувався Митько, це ж Вітька з Вовкою. Навіть макухи десь дістали. Розумники. Значить, і вони те ж саме, що й ти, придумали. Ти ж чув? Наближаємось до берега і ще здалеку чуємо: шубовсь, шубовсь у воду. І якась тінь над річкою. Ну й ну, кажу, і ще хтось приманку кидає. Бачу, Митько у відповідь. Ну й народ. Вибрали ми зручненьке місце, закинули нашу глину з хлібом і назад гайнули, але ж не самою стежкою, а вздовж неї, лісом. Дорогою нам іще двоє стрілися. І ці туди ж, друг мій каже, друзі називається. А на завтра, по сніданку, вишикувалися ми всі, учасники змагання, і подалися на річку. Попереду Сергій Анатолійович із відром, а ззаду Славко з акордеоном в своєму футлярі теліжиться. «Ти навіщо акордеон тягнеш?» – його питаю. А це тільки футляр. Він у футляр рибу складатиме, Вітька сміється. Усе-таки більше влізе, ніж у відро. Тільки но завидніла попереду вода, як народ щодуху кинувся вперед займати свої здобрені приманкою місця. Замить кожен сидів на власному місці, мов усе життя лише з нього й ловив. А Юрко з Вітькою ледь не побилися. Це обоє кричать: «Моє місце!» Тож вони обидва тут рибу вчора приманювали, хихотів Митько. Лиш один Славко ходив, мов сирітка, уздовж берега, але його звідусіль гнали. Зрештою, хлопець знайшов якусь місцинку поодаль, приготував вудку і вмостився на футлярі. На землі, каже, сидіти, застудитись можна, а на футлярі ніколи. І ноги не заболять. Аж тепер ми зрозуміли, нащо він його на річку тягнув. Ну, тримайся, поплював на гачок Митько і закинув вудку. Тепер устигай витягати. Проте, як виявилося, Триматися було не так уже й потрібно. Навіть зовсім ні до чого було то триматися, бо ми просиділи хвилин із 40, і за цей час ні в кого й разу не клюнуло. Лише Сергій Анатолійович спіймав одного підшкурика, але він ловив не для змагання, а просто для себе. Декотрим така риболовля скоро набридла, і вони пішли собі назад у табір. А дехто, тобто Митько, Славко, ще 3 хлопці і я, сиділи й сиділи, хоч сонце вже пекло аж. А Славко все примовляв: «Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька». Зрештою, Митько заявив: «Я читав, що деякі заводи спускають у річку отруйні виробничі відходи, і від цього вся риба дохне. Мабуть, і на нашій річці десь є такий завод. Даремно ми стараємось». «Знаєш що, Митю?» – сказав я, коли до кінця змагання лишилося кілька хвилин. «Я, здається, здогадався, чому кльову немає». «Ну?» «А тому, що ми всі накидали таку силу селенну приманки, що в цьому місці риба просто об'їлася за ніч». Митько подумав і каже: «А що, правильно, якби ж це тільки ми кинули, то вона й ловилась би, а так». І тут Славко як закричить: «Риба у мене, ура!» Ми помчали на той крик, дивимось, лежить на землі Славко і сміється від щастя. Але, як з'ясувалося, він не від щастя сміявся, просто Славко придавив рибину животом, і вона його лоскотала. Зрештою, хлопець підвівся, і ми побачили: борсається у траві карасик із долоню завбільшки. «Оце здорово!» – Вітька гукає. «Глядіть, як він його спіймав!» Дивимось ми. Гачок, отой самий здоровенний гачок, карасика за хвіст зачепив. Це він, коли закидав, Сергій Анатолійович пояснює, рибу й зачепив випадково. Таке іноді буває. Але ж усе-таки спіймав? Значить, переможець Славко. Переможець і кращий рибалка табору. А через кілька днів на стіні в їдальні ще й фотознімок Славків прикріпили. Поруч із знімком черевика, нашого кращого бігуна, і колективним знімком першого загону, переможців у конкурсі пісні. Ще й підписали: «В'ячеслав Денисюк, кращий спортсмен-рибалка першої зміни». Правда, фото було без рибки. Митько сказав: «Таке рибище й на знімку не вмістилось би». Зате Славко вмістився весь. Стоїть із футляром від акордеона в лівій руці, вудкою у правій і посміхається.